Сільський голова Верхнього Коробця Володимир Химич розповідає, раніше між селами Верхній Коробець та Німецька Кучава вирощували пшеницю та виноград. На сьогоднішній день це мають акти постійного користування радозавод Мукачівський. Раніше тут була 30 років рілля, засаджували пшеницею, кукурудзою, напроти були виноградники. А це село Буковинка. Тут велику територію займає ось цей старий занедбаний сад. Він уже теж давно потребує, щоб його викорчували, поміняли. Ну, але це землі радгоспа завода теж, ніхто нічого не може зробити. Люди біля села ще доглядають, тому що збирають плоди і то, але він своє це вже віджив. Потрібно нового господаря його викорчовувати, пересаджувати, бачите самі, він старий. Чоловік каже, неодноразово зверталися з приводу роздержавлення цих земель, та позитивної відповіді так і не отримали. Ми кожного року по два рази звертаємося в кабінет міністрів агропромисловий комплекс, щоб дали дозвіл нам на території Верхньокоропецької сільської ради розпайовувати землі радгоспа завода. Для тих мешканців, які працювали в радгоспі, для тих вчителів, лікарів, які на території нашої Коропецької сільської ради. Але відповідь тільки одна – треба почекати. Ми ваші ці запити тримаємо на контролі, але віз на тому самому місці. Крім того, у мене 13 атошників, які теж мають повне право по 2 гектари, щоб їм виділити. Ці землі ще з 90-х років відносяться до стратегічних радгоспів. Заводів ще не підлягають розпаюванню. Тож місцевим доводиться задовольнятися тими паями, які в них є. Люди наші готові обробляти землю, хоч тепер небагато людей землі, але в кожному населеному пункті є 3-4 одиниці техніки тракторів. І якщо буде дійсно, люди будуть мати по 2 і більше гектарів землі, буде розпайована, куплять техніку і вона удешевить. Тому що наразі малі земельні ділянки досить невигодно обробляти, і воно виходить дорого. Окрім того, якщо ці землі отримають люди, то будуть сплачувати земельний податок. Відповідно, це додаткові надходження для розвитку населеного пункту, каже Володимир Химич. Радгоспзавод повинен кожного року сплачувати більше 60 тисяч гривень податку, але ці гроші в селі ніколи не бачили. До таких земель, що не підлягають розпаюванню, відносяться і ті закинуті виноградники у селі Бобовище. Ну, ми зараз знаходимося на території земель державного підприємства, агроторгове підприємство Бобовищанське. І, зокрема, знаходимося, справа бачимо, що тут виноградники, які ще років 10-8 навіть оброблялися. Зараз ми бачимо, що ці виноградники вже не обробляються, і таких плантацій у цьому господарстві десь набереться десь до 170 гектарів. Якщо б догляд йшов, то такі посадки, як тут, можна використовувати до 45-50 років. Їм ще нема стільки років. Це все те, що нема господаря, тобто держава у особі держави мається на увазі. Це підприємство, яке сьогодні ми бачили, Мукачівський радгоспзавод, це підприємство належить до тих підприємств, які не підлягали приватизації, тобто роздержавленню. У селі Бобовище живе відомий винороб Василь Анталовський. Його вино знають та люблять як в Україні, так і за її межами. Чоловік готовий розширяти свої плантації та каже, для цього підійде не будь-яка земля. В тому масиві, де би ми хотіли, на Старій Горі, в нашій сити виноградники, вона ще поки державне підприємство, вона ще поки не роздержавлено. Ну, є бажання там, не один я, є тут у нас 10 виноробів, які б мали бажання, от іменно на Старій Горі нашій, садити виноград. Тому що ми можемо посадити виноград, от тут виноград посаджений, вона на короткочасних морозах цих весняних, він вимерзає. Саме на тій горі, розповідає винороб, колись вирощували виноград його дідусь та батько. Для хорошого врожаю має бути підвищений масив та східно-західна частина. Нам чоловік розповідає, що часто виїздить за кордон до колег-виноробів. Виділяє тотальну підтримку держави виноробства та виноградарства у сусідній Словаччині. Такі питання, як виділення землі для вирощення винограду, там навіть не обговорюють. Недавно ми були в Словаччині на змаганні по обрізці винограду, спілкувалися із приватними виноробами.
там дуже зовсім другий підхід держави до приватного винороба. Багато виділяється коштів. Там вже винороби говорять, що вони вже не знають, що з тими коштами робити. Треба йому прес. Він подав документи, йому виділили кошти на прес, 20% ПДВ зняли і все. Далі, якщо треба землю, пожалуйста, виділяють землю, тільки робіть, тільки щось трудиться, і щоб вони виробляли продукцію. Закон, який полегшує роботу виноробів, це закон про спрощення отримання ліцензії для малих підприємців. Його ініціювали народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка. Європейські сорти винограду та відповідно вина, його висока якість – серед основних критерій отримання ліцензії. Щоб отримати цю ліцензію, тут вже не йдуть сорти рядові, як у нас були прийняті, ізобельні сорти. Тут для цього ліцензії потрібні вкладатися, використовуватися сорти, які європейські, які дають те вино, яке потребує вже споживач. Відповідно, з таким вином закарпатці зможуть виходити на європейські ринки та покращувати імідж країни. Голова фермерського господарства сімейного типу Іван Паук має близько 32 гектарів винограду. На них вирощує в основному білі сорти винограду. Бянка і шардоне, французькі білі сорти. В лінійку Совіньон Блан входить воно на іншій площі. Потім мускатна група, декілька сортів у мене, такі як Іршай Олівер, нові посадки червоних сортів. Із червоних Каберне Совіньйон, Мерло, ну і трошки є нашої Ізабели. Фермер планує через 1,5-2 роки отримати ліцензію та каже, сьогодні чимало виноробів радше куплять виноград, аніж будуть його вирощувати. Виноград треба посадити, вкласти 20 тисяч доларів, мінімум 1 гектар, і на 5-й рік зібрати 3 тонни винограду. І з нього зробити, нехай буде 2 тонни вина. На 5-й рік. Можна купити виноград восени і на 5-й місяць мати 2 тонни вина, вкласти гроші і не такі великі. А тут лише через 5 років. Але це перспектива. Технологічно якісну продукцію можна тоді робити, коли в тебе є власна сировина. Все більше досвіду з кожним роком з'являється у чоловіка і в садоводстві. Чоловік розповідає, що цей сад заклав восени 2012 року. Каже про необхідність відроджувати такі напрямки у сільському господарстві із представниками відділу агропромислового розвитку Мукачівської РДА говорили неодноразово. В нашій області, в цих мікрозонах, це мікрозона садівництва виноградарства, в цих мікрозонах необхідно створювати такі острівки садів виноградників, тому що наші плоди, вирощені безпосередньо в нашій зоні, є унікальними за своїми вкусовими і органолептичними характеристиками. Вкусніших, ароматніших плодів, чи то це яблука, чи то інші плоди, чи це виноград, кращих немає в Україні, в Європі. Це безпосередньо це сорт яблуні Фуджі, це осіннє яблуко. Надзвичайно. Один з найкращих сортів, новітніх сортів. Основні традиційні сорти із білих є лінійка Голдена, декілька Джона Горет, є Гала ранній сорт, він саме ранній йде, і є надранній сорт Ерлі Женева. Також Іван Паук – один з небагатьох фермерів на Закарпатті, який вирощує озиму пшеницю. Чоловік каже, цією культурою засіює третину своїх полів, на відміну від великих холдингових компаній. Наразі великі холдинги, які потужні землекористувачі, які мають фінансові можливості високі, землю обробляють, а в структурі в них лише культури експортні. Соя, кукурудза, все, більше нічого немає. А пшениця, ну, я, наскільки мені відомо, більше 15% ріллі області на сьогоднішній день вже використовують холдинги. Фермер вважає, що ці землі можна використовувати під трьохпільну сівозміну. Я в себе в господарстві застосував трьохпільну сівозміну. В чому вона полягає? Три культури сівозміні. Тобто озима пшениця, яку ми зараз бачимо, вона посіяна восени, попередник соя. І сою як технічну культуру я лише сію із-за того, що вона мене йде як попереднику культури. Тобто соя, пшениця озима, після озимої пшениці кукурудза і така сівозміна. Аби потім не піти в мінус, наразі чоловік взяв в оренду і поливну систему. От бачите, воно під тиском. Тиск, насос подає тиск води на барабан. Він під тиском у 4 атмосфери
йде на сам розпилювач, і барабан під тиском води намотується і поступово воно рухається до кінця. І отак знову розматуємо, переставляємо. І так поступово, там, де є можливість доступу до води, там, де є джерело для водозабору, звідти оприскуємо поле, щоб зберегти, щоб мати нормальний врожай. Поливає кукурудзу, бо згідно прогнозів погоди, дощі поки не очікують. Відповідно, і з'являються такі непередбачені витрати. А от серед обов'язкових витрат підприємця – сплата за оренду землі, адже майже всі ці паї Іван Паук взяв в оренду у місцевих. В загальному чоловік обробляє близько 300 гектарів землі. Це земля, яка у користуванні, відповідно до оренди, зареєстрована в єдиному реєстрі. Я з паюками розраховуюся, щороку плачу орендну плату, плачу, до речі, податки від орендної плати. І от провожу ці роботи, окрім того, що займаються роботами, пов'язаними з посівом, з вирощуванням культур, ще займаюся корчуванням. Це така специфічна робота. Зараз у мене корчувати ці поля, які заросли. Щороку підприємець викорчує близько 25-30 гектарів землі для того, аби згодом використовувати її за призначенням. Та каже, не всі власники земельних ділянок ідуть на контакт і дають орендувати свої землі, не дивлячись на те, що самі їх не використовують. Якщо говорити про витрати, які сьогодні стикаються фермери і підприємці, то слід зазначити, що щороку нема стабільної гри у придбанні орендних паїв. Тому що ми мали наглядно змогу подивитися, на одному масиві є власники земельних паїв, які на сьогоднішній час ще й не використовують їх. І в той же час не здають їх в оренду. Це дуже стримує те, що маючи техніку потужну, а сьогодні фермер вже старається кожен мати техніку, яка би могла віддати той позитив, який вона призначена, їздити по дільним клаптикам масивам. Ілля Ювбак каже, такі питання треба вирішувати на державному рівні. Якщо вже знаходиться такий фермер, індивідуальний власник паю, який не хоче свій масив, щоб можна цей масив перенести на край поля і зробити якийсь обмін масивами, він же не тіряє нічого, тому що на одному масиві структура ґрунту одинакова. Чоловіки переконані, агропромисловий бізнес потребує більшої підтримки від держави. Неодноразово до представників центральної влади звертався народний депутат Василь Петьовка. Зокрема, у листі звернення до прем'єр-міністра йдеться про неодноразові звернення народного депутата на системне погіршення фінансово-господарського стану державних підприємств агропромислового комплексу Закарпатської області, які підпорядковані Міністерству аграрної політики та продовольства України. Зокрема, агроторгове підприємство «Радгоспзавод Мукачівський», державне підприємство «Радгоспзавод Ужгородський», агропромислове торгове підприємство «Бобовище», державне підприємство «Агропромислова фірма Леанка», державне підприємство «КУК», які включені до переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації. Починаючи з 2009 року, народний депутат Василь Петьовка неодноразово направляв депутатські звернення та запити до президента України, уряду, профільного міністерства та голови Верховної Ради України. Наразі колись процвітаючі підприємства занепали, землі перетворилися на пустку, майно розікрали. 3 роки ми з Геннадієм Геннадійовичем написали звернень більше 100. Ніякої реакції, ви бачите, землі пустують, при тому, що в нас є інвестори, які ці виноградники державні не відносяться до Міністерства аграрної політики, ми до них не маємо нічого, вже були би давно, у нас би був другий Токай, чесно говоря, а ми до них не маємо, не можемо ніяк з ними навести лад. Вони Верховній Раді прийняті як стратегічні об'єкти, які не підлягають приватизації, реорганізації. Ну, долю їхню, ви бачите їх стан, я не знаю, що там стратегічне, коли там вже залишилися тільки кирпічина і занедбані у вас у Мукачеві Бобовище. Подивіться, що робиться з виноградниками. Нічого, тому що ми на них впливу не маємо, землі державні, і поки за 3 роки успіху немає. Тож наразі сотні гектарів землі, які могли б приносити користь українському народу, залишаються недоторканими. А чимало людей без землі, яку готові обробляти.